стосовно ось цього обстрілу. Не тратять кошти на потрібне, а тратять на непотрібне. Тому що результату ніякого немає, ніхто не злякався, ніхто не побіг підписувати мирні угоди із Російською Федерацією. Можливо, там Путін думав, що ми зразу здамося після вранішніх обстрілів. Ні. Ну, а давайте подивимося, чого вони очікували, як вони із задоволенням обговорюють черговий обстріл української цивільної інфраструктури. ВКС России нанесли крупнейший в 2024 году массированный ракетный удар по объектам военной и критической инфраструктуры противника. Воздушная тревога ревела над всей территорией Украины всю ночь, по целям били всей номенклатурой высокоточного вооружения. Крылатыми ракетами Х-101 и Х-22, баллистическими «Искандерами» калибрами морского базирования и баражирующими дронами «Герань». Прилетов много. В «Укрэнерго» буквально только что заявили, что энергосистема Украины подверглась крупнейшей атаке за все время. Комбинированные удары поразили сразу несколько ТЭЦ и ГЭС Украины. Но давайте обо всем по порядку. Итак, в Ивано-Франковской области поражена Бурштинская ТЭС. Она расположена на пересечении линии электропередач, которые соединяют Украину с Венгрией, Румынией и Словакией. В Винницкой области Ладыжская ТЭС. По Харькову по меньшей мере 20 прилетов. По данным украинских СМИ, есть подтвержденные попадания по Харьковскому танковому заводу имени Малышева, двум ТЭЦ и базе расположения иностранных командиров. Город сейчас практически полностью обесточен, во многих районах тотальный блэкаут. Мэр Терехов сообщил о перебоях со светом и водоснабжением. Также в городе, что называется, легла и мобильная связь, и интернет не работает. Украинская железная дорога сообщила, что электропоезда в Харькове переводят на тепловозную тягу здания вокзала, пока не удалось запитать от генераторов. Также под удар высокоточных ракет попали Приднепровская и Криворожская ТЭС, а Днепропетровский полностью уничтожен машинный зал и железнодорожные пути гидроэлектростанции. Потеряна возможность управления шлюзами для контроля уровня воды. Посмотрите, с какой точностью отработали наши ракетоносцы. Пролетев, получается, более 1000 километров, наша Х-101 прилетает четко в здание управления турбинами. Станция до сих пор полыхает, потушить не выходит. Досталось Одессе из-за повреждения объектов инфраструктуры, без света 50 тысяч абонентов. Ну і отут от також риторичне питання. Ви ж вважаєте, що Одеса – це русський город, так? І самі обстрілюєте також майже цілодобово наше місто, нашу перлину Чорного моря. Ні, не ваше це місто. Це українське місто було, є і буде. І саме своїми обстрілами ви вкотре доводите одеситам, що вони вам не потрібні. Ви хочете знищити буквально кожного і кожну українця та українку. Відповідно, для того, аби потім тут на цій постелі, яка залишиться після вашого освобождення, заселити своїми орками усе, аж до нашої річки Тиса, аж до Вісли, а там, якщо вийде, то й далі. Такого не буде, звісно ж, також, але ще раз я хочу, аби ви зрозуміли, усвідомили, такий здоровий кусок цієї Скабєєвої вам дав, для того, аби ви пробачили, побачили на власні очі і усвідомили дійсно рівень ось цього знелюднення на території Російської Федерації. Тобто там також територія пустельна в якомусь переносному сенсі, оскільки людей там дійсно немає. Там захоплюються своїми воздушно-космічними військами, які вбивають українців щодня. Сьогодні також у нас, як я вже зазначав, загинуло 5 цивільних, щонайменше 30 людей отримали поранення в абсолютно різних регіонах нашої держави. Навіть у Хмельницькому дві жертви атаки сьогодні маємо.